У Хмельницькій обласній дитячій лікарні виділили два бокси для лікування хворих на вірусну інфекцію. І хоча заклад не увійшов в перелік тих медустанов, які надаватимуть допомогу пацієнтам з COVID-19, тут вирішили виключити ризики ймовірного зараження. Відтак сюди госпіталізовуватимуть усіх хворих, які мають симптоми гострої респіраторної інфекції. Ми їх ізолюємо в окремий бокс. У нас два рази на тиждень виділяється імуноглобуліни М на COVID-19. Щоб виключити, що чи є це коронавірус, чи немає. Також ми робимо ПЛР-діагностику, і поки немає результатів, ця дитина ізольована в окремому боксі, вона має окремий санузел, умивальник, щоб вони їсти, їм подається теж бокс, щоб вони не виходили, поки не буде кінцевого результату. Загалом пульмонологічне відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні – єдине в області, куди скеровують саме маленьких пацієнтів з бронхолегеневою патологією. Воно розраховане на 35 ліжок. У нас є 15 пульмонологічних, 15 алерголіжок і 5 імунологічних, де ми ложимо дітей з бронхолегеневою патологією важкою, з алергологічною і імунологічною. Воно проводиться тільки в нас в обласній лікарні. Нині, згідно контрактуванню з НСЗУ, тут повністю забезпечені усіма необхідними медикаментами. Ми маємо пакет, підписаний з Національною службою здоров'я України, щодо стаціонарної допомоги без хірургічного втручання. І якраз саме пульмонологічне відділення є частиною цього пакету, де активно проводиться лікувальна та діагностична робота. Нещодавно частину пульмонологічного відділення капітально відремонтували. На даний час тут планують оновити обладнання, завдяки йому зможуть укласти договір з НСЗУ за ще одним пакетом та залучити додаткове фінансування. Якщо вистачить коштів, завершать ремонтні роботи і в іншій частині відділення. Наталія Глевич, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, телеканал ТВ7+.